екоцид для України як загроза світу. Як війна в Україні перекреслює світові екологічні ініціативи? Російський екоцид в Україні не просто масове знищення тварин та рослин, отруєння повітря та вод, це поступове вбивство не лише українців, а ще й європейців. Якщо безпосередньо ракети не долітають до Європейського Союзу, то шкідливі хімічні сполуки боєприпасів потрапляють у Чорне море та європейське повітря. На прикладі навіть одного з викидів, які з'являються у результаті бойових дій, можна зрозуміти, наскільки це не локальна, а глобальна світова загроза. Роками світова спільнота бореться з парниковими викидами, що загрожують клімату планети. Так, за Європейською зеленою угодою, яку у 2019 році підписало 27 країн-членів ЄС, європейські держави зобов'язалися скоротити парникові викиди не менш ніж на 50% до 2030 року, порівняно із показниками 90-го. З великою радістю повідомляється, що частка викидів СО2 в економіці 21 країни ЄС у першому кварталі 2023 року знизилася аж на 3%. Це вважається відчутною екологічною перемогою. В той же час, лише за 18 місяців активної фази війни, починаючи з 24 лютого, викиди парникових газів склали 150 мільйонів тонн еквівалента СО2. Для порівняння, це більш ніж річний викид високоіндустріальної Бельгії. І йдеться лише про половину часу активних бойових дій. Парникові викиди збільшуються з таких джерел. Результат вибухів всіх рівнів потужності. Влучання у легкозаймисті об'єкти, зокрема склади, нафтобази тощо. Підпал лісів, сільськогосподарських угідь, збільшення виробництва боєприпасів. Це далеко не повний список, а лише основні джерела задушливих випаровувань. Парникові викиди – лише один з аспектів екоциду, який творить в Україні проти всього світу країна-агресор. Відтак, всі благі світові екоініціативи розбиваються об агресивну країну, яка мріє знищити Україну, а для цього піддає ризику щонайменше всю Європу. Неможливо повністю оцінити цінність екології для людського життя, але певні фінансові дані дадуть змогу зрозуміти рівень проблеми. Зокрема, лише збитки, які принесли парникові викиди, спричинені агресією Російської Федерації за 22-23 роки, становлять орієнтовно до 9,6 мільярдів доларів. Загалом, за оцінками, які надав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на конференції у Гельсінкі у жовтні 24-го, зафіксовано 6 тисяч екозлочинів Росії на загальну суму понад 65 мільярдів доларів збитків. Цей список не повний, а цифри орієнтовні, оскільки переважно більшість злочинів здійснено у фронтовій зоні та на окупованій території, відтак їх важко фіксувати. Водночас, можна відслідкувати найбільше екозлочини. Ризикове для екосистеми забруднення Чорного моря. Було заміновано більше 170 тисяч квадратних кілометрів території України. Нині не розміновано менше 150 тисяч. Пошкоджено одну третину українських лісів та 20% природоохоронних територій. Під загрозою 35% біорізноманіття Європи, представленого в Україні. Найбільше очевидне з екозлочинів – це руйнування греблі Каховської ГЕС у червні 23-го. Міжнародне законодавство дуже відстале щодо усвідомлення екологічних злочинів та покарання за них. Теоретично, Римський статут, на підставі якого діє Міжнародний кримінальний суд, має статтю 8. Воєнні злочини, в якому є досить туманне формулювання щодо довготривала та серйозна шкода навколишньому природному середовищу в результаті військової агресії, вважається воєнним злочином. Але на практиці Міжнародний кримінальний суд, як і Міжнародний суд ООН, ще жодного разу не розглядали справи про злочини проти довкілля. Єдиний вагомий приклад, коли країні вдалося отримати цільові репарації за шкоду, завдану довкіллю під час збройного конфлікту, стосується війни у Перській затоці. Близько 1 мільярда доларів отримала Саудівська Аравія за рішенням Компенсаційної комісії ООН. Оскільки країна-агресор не просто залишається у складі ООН, але й входить у Ради безпеки ООН, то будь-яке рішення на користь України у цьому органі буде заблоковано. Підсумовую. ООН вкотре демонструє безпорадність. МКС не має відповідної законодавчої бази для засудження екоциду. Одне з завдань
Посилення безпеки України – це боротьба за закріплення у міжнародному праві чіткого формулювання поняття екоцид та встановлення жорсткої відповідальності за нього. Можна бідкатися про відсутність відповідника у Римському статуті, а можна сприйняти це як завдання започаткувати дати новий напрямок міжнародного права задля посилення екобезпеки для світу. Поки з цього українського досвіду один злочин є відносно простим для доведення. Підрив Каховської ГЕС – це намір росіян знищити споруду був очевидним. І цей воєнний злочин цілком можна задокументувати. Задля того, щоб притягнути до відповідальності нинішнього та майбутніх агресорів, необхідно формувати нове мислення щодо воєнних злочинів проти довкілля. А для цього необхідно на європейському рівні ухвалити доповнення до Римського статуту, у якому визнати екоцид п'ятим типом злочинів підсудних МКС. Криміналізувати екоцид у законодавчому полі держав-членів Європейського Союзу. Наприклад, Бельгія вже стала першою країною Європейського Союзу, яка визнала екоцид міжнародним злочином на рівні з воєнними злочинами, злочинами агресії, злочинами проти людяності та геноцидом. Українська екокатастрофа повинна стати каталізатором юридичних змін глобального рівня. Ці цивілізовані країни та профільні міжнародні організації мають бути зацікавлені у зменшенні наслідків війни для світу. Саме тому ми і самі маємо усвідомлювати, що екоцид – це не лише про знищення природи, але й про здоров'я та життя людей. Також постійно нагадувати Європі, що її жителі вже сьогодні дихають наслідками війни в Україні. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і звичайно, що не забудьте поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви дивитеся на нашому каналі.